Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди у цій порі говоримо про важливе та актуальне. Різдвяно-новорічні свята – це час відпочинку та розваг, а ще період, коли кількість небезпек зростає. Тож, як зустріти свята, аби не нашкодити своєму здоров'ю? Про це сьогодні поговоримо з головним інспектором відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Дніпровського районного управління Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Іваном Ковалем. Вітаю вас, пане Іване, в гостях у студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Святкові вихідні спочатку повномасштабного вторгнення відмінили, втім ми розуміємо, що люди будуть намагатися більше часу проводити в цей час вдома з родинами. Тож, які основні небезпеки можуть нас підстерігати саме у зимовий період? Основними небезпеками в зимовий період – в тому числі під час святкування, це є, звичайно, інтенсивне використання свічок, піротехніки, яка, до речі, на сьогоднішній день заборонена. Також це, ну, як всі ми знаємо, всі люблять святкувати спиртними напоями, і в цей час втрачається якраз концентрація людей. Як правило, люди знають, що не потрібно робити для того, щоб не виникли надзвичайні ситуації, але під дією алкогольних напоїв, на жаль, про це забувають. І ось саме це, напевно, є найбільшою небезпекою в свята. Про всі ці небезпеки, які ви згадали, ми більш детально ще поговоримо. Я хочу запитати, як працюватимуть рятувальники у новорічну ніч та 1 січня? Це будуть чергування у посиленому режимі чи звичайні зміни? З початком військової агресії всі підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій переведені на посилений режим несення служби. Тому ми 24/7 в посиленому режимі вже майже 2 роки. І свята – це будуть не виняток. Тобто ми будемо чергувати так, як і ці 2 роки. Якщо от все спокійно і без надзвичайних ситуацій, як рятувальники, які на посту зустрічають Новий рік, можливо, існують якісь свої традиції? Ні, традицій зараз ніяких немає, в зв'язку з тим, що виклик може відбутися в будь-яку секунду, тому рятувальники завжди повинні бути напоготові, і святкування ніяк не відбувається на чергуванні. Багато викликів, до речі, хибних трапляються у новорічну ніч, коли от людина переоцінила ситуацію, можливо, чи щось сплутала? Ви знаєте, хибні виклики є завжди, тільки між ними є відмінність. Коли люди щось переоцінили, тут нічого страшного немає. А гірше, коли недооцінюють. Гірше, коли недооцінюють і визивають надто пізно, або коли навмисно викликають наші підрозділи, знаючи, що немає ніякої надзвичайної ситуації. Тому, якщо є хоч якась підозра, краще зателефонувати раніше, ніж потім уже буде пізно. Тож давайте більш детально зупинимося саме на пожежній безпеці. От якщо брати оцей період грудень, січень, більше чи менше трапляється пожеж? Якщо говорити про кількість пожеж, то це буде менше, ніж в літній період, тому що в літній період дуже багато сухої рослинності, яка горить. Але якщо брати якраз житловий сектор, то пожеж виникає більше через опалювальні прилади, які літом не використовуються. Тому по кількості менше, але в житловому секторі якраз більше буде. А які основні причини займань? В приватному секторі це в першу чергу використання несправного пічного опалення, приладів пічного опалення. Це несправне електрообладнання, це необережне поводження з вогнем, також це куріння в ліжку, в алкогольному п'янінні, як правило. Якщо більш детально розібрати якраз пічне опалення, то
Тут якраз потрібно сказати, що перед опалювальним сезоном не всі перевіряють його. От, воно може бути забите, його потрібно очищати. Там, наприклад, можуть бути якісь тріщини в цегляній кладці якраз при пічного опалення. От, і в той же час може бути якась банальна там випасти жарина якраз з самої плити. І люди, ну, дуже часто зустрічаємося з таким, що не влаштовують якраз металеву підкладку під тим отвором, де ми вкидаємо дрова. От, а це достатньо таки небезпечно. Скажіть, будь ласка, які резонансні події, зокрема пожежі, сталися в області з початку зими? Напевне, в місті Дніпро 30 листопада в нас був виїзд в Чечілський район міста Дніпра. Там горів приватний житловий будинок двохповерховий. Була площа пожежі 300 метрів квадратних і було задіяно більше 20 рятівників. Чи обійшлося без жертв? Так, в цьому випадку, слава Богу, без жертв. От, але були пожежі, де і були пострадалі. Це, наприклад, площа пожежі невелика, там 5 метрів квадратних, але на місці виявлено було труп. Це в нас 4 грудня, якщо я не помиляюся. От, також 5 грудня також площа пожежі невелика, 5 метрів квадратних, але отримала опіки людина. Це якщо говорити про пожежі. А ще випадки бувають такі, наприклад, якщо це не пов'язано з пожежами, то от випадки бувають такі, наприклад, був на нас виклик, коли людині було погано вдома, і вона не могла відкрити двері. І тоді потрапляли за допомогою висувної драбини, потрапляли до квартири і відчиняли двері, надавали допомогу якраз з перенесення до швидкої допомоги. Тобто такі випадки також є. Пане Іване, ми запитали у містян, чи знають вони, що робити, як діяти у разі виникнення пожежі. Пропоную послухати опитування, а потім проаналізуємо. По-перше, спробувати потушити, мені здається, збігати за водою, погасити, вимкнути якісь електроприлади. А телефонувати рятувальникам? Треба, звичайно, телефонувати рятувальникам. Дівчата згодні? Так. А ви знаєте номер, куди дзвонити, коли пожежа? 101. 101. Звертатися за допомогою, бо пожежа – це дуже складно і одна людина може не впоратися з цим. Тому зателефонувати, попросити допомоги. І я би сказала, я би виключила електрику. Я нічого не знаю. Я, чесно кажучи, ніколи в мене не було такої небезпеки пожежної. Я знаю, що не можна користуватися ліфтом, треба йти сходом. Поки я буду думати, що робити під час пожежі, хтось вже з моїх сусідів вже зателефонував. Перше – вимкнути, з розетки, допустимо. Накрити чим-то одіялом якимось. І визивати пожарну. Неправильно? 01. Зараз 101. 101. Якщо це не електричний прибор, тобто якщо там немає власне контактів електричних, то спробувати самостійно потушити цю пожежу за допомогою води або підручних матеріалів. Щоб загасити пожежу, треба мати відповідні вогнегасники відповідного класу. Наша ОСББ має, я особисто маю у себе в квартирі 2 вогнегасники і маю можливість загасити, але якщо площа возгоряння буде дуже велика, це неможливе його використання. Ну, я думаю, більшість знає, що не можна панікувати, це найважливіше, тому що в паніці возникає найбільше кількість неприємностей. Якщо є можливість, то краще, мені кажеться, вийти. Якщо можливості немає, то залишається тільки ждать спасателей. Еще я знаю, что если горит огонь, по-моему, окна нельзя открывать. Сначала водичкой полить, может там что-то, какие-то ковдры накинуть, чтобы газом не дышать, так сказать. Ну, что-то в этом плане.
окна что-то подкрывать, типа закрывать, я не знаю. Так повідкривати чи позакривати? Ну, я знаю, що вроде позакривати надо їх. Ну, я не знаю, і лічь на пол. Ну, звісно, треба 101 сразу зачистити. Сразу 101, 102, 103, щоб наверняка. Пане Іване, то ще все так, як сказали люди, яких помилок найчастіше припускаються люди у разі виникнення пожеж? В першу чергу це, напевне, паніка. Тобто люди відразу, коли побачать, що щось горить, вони починають панікувати. Це ні в якому разі робити не потрібно. Якраз саме головне при визначенні порядковості дій якраз оцінити ситуацію. Тому що ситуації бувають достатньо різні. І якщо часто відреагувати? В них по-різному потрібно реагувати. Тобто, ну, наприклад, у нас пожежа в коридорі. В цьому випадку нам потрібно якнайшвидше покинути саме квартиру, тому що якщо, наприклад, ми підемо там шукати якусь ковдру або там воду, і пожежа достатньо швидко може розповсюдитися, дим дуже швидко заповнює простір в квартирі, і ми можемо вже не вийти. Тобто в цьому випадку нам потрібно думати якраз про своє життя і здоров'я, тому що, ну, достатньо там 2-3 рази вдихнути продукти горіння, і вже можна не вийти. Тому в цьому випадку нам потрібно якнайшвидше покинути квартиру. А як правильно виходити з задимленого помешкання? Дим у нас легше, ніж повітря. Він піднімається завжди вгору. І якраз найбільша концентрація буде вгорі. Тому нам потрібно пригнутися, якщо ще не дуже там заповнено. Якщо вже дуже заповнено димом, тоді лягти на пол. І таким чином виходити. Якщо є можливість, є час, то прикрити рот і ніс вологою якоюсь ганчіркою, носовою хустинкою чим-небудь, тоді не будуть потрапляти якраз продукти горіння нам в наші дихальні шляхи. От. Якщо ж ми бачимо, що дим тільки почне набиратися, то ми можемо просто пригнутися, так ми швидше будемо йти і покинути якраз, виходити в сторону виходу з квартири, будівлі. Ні в якому разі не користуватися ліфтами, от правильно сказала людина. Це що стосується жури, якщо нам от потрібно швидко виходити. Якщо ми бачимо, що там пожежа десь в дальній кімнаті, і вона достатньо таки невелика, ми можемо спробувати самостійно загасити. І знову ж таки, тут потрібно розуміти, якщо це електричний прибор якийсь, то, звичайно, потрібно відразу знеструмити його. Тобто або витягнути з розетки, або вимкнути світло по всій квартирі. От, а потім вже приступати до гасіння. Це можна зробити, звичайно, водою або якоюсь покривалом якимось несинтетичним. От, дуже важливо. Тобто кожна ситуація індивідуальна і потребує окремих підходів. Повертаючись до різдвяно-новорічних свят, бенгальські вогні, свічки, гірлянди, на яких би правилах безпеки ви б акцентували? В першу чергу використовувати тільки сертифіковані, ні в якому разі не використовувати якісь саморобні, в тому числі і подовжувачі, це дуже важливо. На ялинці, за можливості, не використовувати бумажняні або паперові, вибачте, або якісь прикраси з вати, наприклад, так? Вони можуть швидко спалахнути. Вони дуже швидко спалахують, так. Ялинку бажано не ставити на шляхах евакуації. Там, в першу чергу, це в коридорі біля виходу з помешкання. Щоб не були пошкоджені якраз от, там, гірлянди, якісь електропрошу, вони були пошкоджені. А якщо говорити, штучна чи жива ялинка, яку краще обрати?
Немає ніякої різниці. Спалахують однаково і одна і інша. До речі, зараз заполонили реклами соціальні мережі, що начебто існують ялинки, які не горять. Чи чули ви про таке, чи бачили таке, і з яких матеріалів вони виготовлені? Не чув і не бачив я таких ялинок і не розумію, які це ялинки, які будуть горіти. Напевно, є, технології рухаються вперед. У багатьох освітніх закладах вже розпочалися канікули, тому хотілося б зупинитися на безпеці дітей. У яку халепу може потрапити малеча, коли батьки на роботі? В першу чергу батькам потрібно розуміти, що дітей дошкільного віку ні в якому разі не потрібно залишати самих вдома. Якщо діти трішки доросліші, тут вже батькам вирішувати, зможуть вони їх залишати одних вдома, або не зможуть. І в цьому випадку, якщо вони вже так вирішили, та склалася ситуація, що дітей стали вдома, то дітям потрібно розказати, що є небезпечно, щоб вони самі не користувалися вогнем, запальничками, сірниками і так далі. Якщо ми говоримо про приватний сектор, де є пічне опалення, то перед тим, як іти з дому, необхідно обов'язково подивитися, щоб нічого не було рядом біля плити. Та й взагалі, напевно, коли дитина сама вдома залишається, залишати її, коли працює пічне опалення, це досить таки небезпечно. Ви вже згадали електрообігрівачі. На чому зупинити свій вибір? Що безпечніше – тепловий вентилятор, масляна батарея чи інфочервоний обігрівач? Звичайно, що масляна батарея. Це буде найбезпечніший вид електронагрівачів. Ще хотілося, щоб ви коротенько нагадали, як поводити себе на водних об'єктах взимку, особливо тим, хто любить випробовувати товщу криги. Я, чесно кажучи, я вже не знаю, як достукатися до людей, які не полюбляють вийти на кригу якраз в той період, коли вона тільки з'являється або коли її вже практично немає. Хотілося б ще раз нагадати, що крига безпечна для того, щоб вийти одному на лід, це не менше 7 см. Якщо це група, це не менше 15 см. А для катання на ковзанах, це не менше 25 см. Знову ж таки, потрібно розуміти, що якщо ми виходимо групою на лід, то не потрібно йти дуже близько один до одного, краще йти один за одним і на якійсь відстані один від одного. Окрема, скажімо так, каста, я не знаю, як це назвати, це рибалки. Люди... Ніяка погода не зупинить. Ніяка погода не спиняє. І, як показує практика, чомусь рибалки завжди збираються в одному місці. Напевно, вибирають там, де клів'є. Виходить велике навантаження на льот. На всій площі нікого немає, в одному місці там 20 рибалок, і в кожен бурить, там пробиває по 5 лунок. І виходить, що на одній площі дуже велике навантаження, плюс лід не цілий. І тому тут якраз виникає така сама основна небезпека. Ще люди дуже полюбляють, виходячи на лід, попробувати товщину льоду, це ногою, якраз вдарить ногою, чи він не провалюється. Це категорично заборонено, тому що якщо ви вдарите, якраз він провалиться, то ми не знаємо, яка там глибина, і ми вже там може бути велика небезпека. Тому потрібно з собою мати таку довгу палку, рибалки знають, пліщня, і нею перед собою перевіряти товщину льоду, ні в якому випадку не ногою. І якраз коли ми спускаємось на лід, лід не завжди гарний якраз біля берегу. І взагалі лід підступний сам по собі. Сам по собі, він тут може бути у нього одна товщина,
А трішки далі він може бути набагато тонший. Якщо ми говоримо про річку, це можуть бути якісь там вимоїни, тому що вода тече, підмиває ліс знизу, і ми не розуміємо, яка там товщина. Тож варто бути обачними та обережними, а краще взагалі туди не виходити. Дякую вам, пане Іване, за корисні поради і за рекомендації, але хочу ще вам запропонувати бліц, щоб трішки більше дізнатися про вас, якщо не заперечуєте. Ні, не заперечую. Тоді починаємо. Чи забували ви коли-небудь вимикати праску, гірлянду чи обігрівач? Ні. Повертаюся навіть назад, як я ще не впевнений. У вас вдома є вогнегасник чи, можливо, їх декілька? Є один вогнегасник. А доводилось колись користуватися? Дякувати Богу, ні. Чи потрапляли ви колись у житті у небезпечні ситуації? Ті, що пов'язані з моєю службою, ні. Тільки на службі. У вашій родині є ще рятувальники? Ні, немає. Вашому молодшому сину 2 місяці, старший ходить до 2-го класу, так? 2 роки меншому. Два роки, так? Чи правда, що улюблені іграшки у ваших дітей – пожежні машинки? Всі машинки улюблені. А ким ви мріяли стати у дитинстві? Військовим. Стали рятувальником? Став рятувальником. Якщо вже заговорили про мрії, чи вірите ви в те, що вони здійснюються? Вірю. Якщо дуже мріяти, то здійснюється. Якщо дуже хотіти. У новорічну ніч у 2022 році чи загадували бажання? Якщо загадували, то чи здійснилося воно на цю мить? Загадував, але ще не здійснилося, на жаль. Дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Будемо сподіватися, що ваші бажання, бажання всіх українців, а ми зараз мріємо про одне, про якнайшвидшу перемогу, здійсняться. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Дніпровського районного управління, головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Іван Коваль. Дякуємо, що нас дивилися. Бережіть себе.